Привіт, друзі! Це «Гараж на околиці» і давайте поговоримо з вами про топ-5 мотоциклів за 20 тисяч гривень. В минулому відосику ми розглядали топ-5 мотоциклів за 10 тисяч гривень. І, на жаль або на щастя, в цей топ-5 жоден з них не попаде. А в цьому топ-5 – Мінськ, Іж, Ява, Ямаха UBR-125 теж не будуть присутні, бо, по-перше, перші три з них – це старі радянські корчі, а жоден японський мотоцикл, такий навіть малокубатурний, як Yamaha UBR, за $500, еквівалент, ну, приблизно еквівалент 20 тисяч гривень, ви поки що, на жаль, не знайдете. Навіть отакі старі японські бездокові корчі за $500 ніхто не продає, навіть на запчастини. Хіба що, ну, коротше, навіть двигуни отаких от мотоциклів коштують більше. Тому давайте розберемося, що ж у нас є таке цікаве за 20 тисяч гривень. І нагадую, ми шукаємо, по-перше, мотоцикл цілком справний, по-друге, мотоцикл з документами, щоб на ньому можна було сісти і поїхати куди завгодно – на роботу, на рибалку, може навіть в дальняк. Давайте подивимося, що ми маємо. П'яте місце. І тут починається момент, коли я вам нап***ів, нап***дюнькав, ну, бав вас трішки, бо на п'ятому місці той самий вид транспорту, який у мене в минулої п'ятірці теж був на п'ятому місці, це скутера. Тут все просто, блін, ну це нормальний транспорт для доставки їжі, бо, блін, ну, по-перше, у вас на цьому транспорті може бути нормальний багажничок, ще й такої величини гарної, щоб ви туди могли цю свою сумку, голову, там, не знаю, кого завгодно поставити і не напрягати свою красиву спинку, яка за цілий день може так натрудитися, що потім вам в старості сказати: «Ні, чувак, пока». А також ваші ножки, як в тому анекдоті, можуть бути в місті, і вони ще можуть бути прикриті цим спеціальним вітровичком, який є на скутерах, і вам не буде задувати в колінки. Ну, коротше, одні плюси, реально. Це транспорт, на якому можна їздити навіть взимку. Таких людей багато. Я зустрічаю по Києву, які працюють на скутерах навіть взимку. Просто нормально одягаються, ставлять, може, якісь вітровички і працюють. Коротше, скутер на п'ятому місці за $500, 300-500 можна взяти нормальний скутер в нормальному стані, який вам прослужить не один рік і відіб'ється з головою. Четверте місце. Тут я не можу не виділити окремо клас мотоциклів, таких як ендуро або мотоцикли для бездоріжжя, називайте їх як хочете, кросачі і так далі, і так далі. Насправді, ну, кросачів за такі бабки за $500 або за 20 тисяч гривень ви також не знайдете, але деякі варіанти ендуро мотоциклів все ж є. Звичайно, скоріш за все, це будуть корчі, або ще є цікавий варіант – це підбайки. Але, ну, чесно кажучи, я пробував підбайки, мені не зайшло, бо воно таке маленьке, коротше, ну, часто, ну, на ньому просто, ну, типа, трошки страшно їздити. Якщо там двигун потужний, то воно як дурне, але воно маленьке. Коротше, ну, таке є відчуття, що воно розсипеться. Тому я навіть знайшов пару варіантів справжніх ендуро-мотоциклів. Звичайно, за ці гроші, скоріш за все, вони вже будуть, типа, підремонтовані. Десь там щось, може, наколхожено. Ну, але маємо те, що маємо, все-таки цей вид транспорту не можна пройти мимо, бо подорожі по лісах, це, ну, або полях, або горах – це дуже цікавий час, який ви можете провести на мотоциклі. На третьому місці я би помістив мотоцикли з нижньовальним двигуном. У цих двигунів є, мабуть, два мінуси. Перший мінус – це те, що вони трошки шумні, бо ці всі елементи, які в них працюють, вони працюють, от, типа, трошки шумно. А також вони не дуже сильно крутяться. Тобто максимальна кількість обертів за хвилину у них не така висока, як у, ну, типа, як ми звикли, як у верхньовальних моторів, про які ми поговоримо трошки пізніше. Мінус в цьому який? Ну, типа, не така недостатньо велика максималка. Але прикол цього двигуна в тому, що він починає працювати з низів. І тому, ну, знову ж таки, це тип двигуна, який часто встановлюють на ендуро мотоцикли.
бо там треба тяга, да, щоб виїхати кудись вгору, вам треба на низьких оборотах, на низьких обертах, щоб двигун працював на максимальному піку крутящого моменту, щоб він вас тягнув як трактор в цю гору. І такі двигуни, як ви бачите, ставлять і на дорожні мотоцикли, бо на це місце я поставив, ну, насправді можна знайти декілька варіантів. У мене був, наприклад, Skymoto Bird, ще є більш його сучасна красива модель Skymoto Burn, здається, там поруч ці назви по звучанню, а також є ще, ну, коротше, їх навіть дуже багато різних марок. І Spark робить такі мотоцикли навіть зараз, і Forte, і Viper такі є. Коротше кажучи, знайдете їх достатньо. Ще раз кажу, плюси. Це тяга з низів, його не треба крутити, щоб він їхав. Ну, а мінуси це буде, мабуть, не така висока максималка, як у верхньовальних моторів такого самого об'єму. А, і ще із мінусів, мабуть, те, що вони оце ж, ну, типа, звуконагружені і трошки, мабуть, вібронагружені. І так, плавненько з нижньовальних двигунів ми переходимо до верхньовальних. Бо на другому місці у нас мотоцикл з тим самим розположенням циліндру вертикальним, але з верхньовальним мотором. В цілому на такому типі мотоциклу їздити трошки приємніше з середньою швидкістю, тому він, мабуть, трошки вище, ніж нижньовальний і знаходиться. Як мінімум, з мого досвіду, ну, мені приємніше на верхньовальному, ніж на нижньовальному мотоциклі їздити. Як вам краще? Звичайно, свої думки пишіть в коментарях. Якщо пощастить, то за $500 ви можете знайти мотоцикл типу Аніного Джен 625, який ми продали за $450. Ну, звичайно, скоріш за все, цей мотоцикл буде або з великим пробігом, або ми продавали, наприклад, з малим пробігом, але мотоцикл був впаданий. Тобто, якщо вам не їздити на ньому на десь на свадьбу чи на смотрову, а просто їздити по своїм ділам там в місто, на роботу, чи, коротше, кудись на роботу, чи кудись на рибалку, то це просто ідеальний варіант. Ну а ми пішли до першого місця. Блін, ти прикинь, а тут я знову на п***юньках. Бо на першому місці, ну блін, знову Альфа. Чому так, спитаєте ви мене? Розказую. По-перше, скільки коштує нова Альфа? Це дуже близько до 500 баксів, чи не так? Тому за $500 можна взяти, ну, майже новий мотоцикл типу Альфа. Наприклад, Mustang Fit 125. В нього вже буде і нормальний, більш-менш сучасний дизайн. І, ну, невеличкий пробіг. І реально можна знайти мотоцикл, в який ніхто не лазив, який працює, в якому все працює, який, може, навіть не падав, який, може, навіть болота грязі не знав. Та, може, цей мотоцикл просто хтось колись купив, покатався трошки, подумав, що мені хочеться чогось помощніше, і купив чогось помощніше. Ще плюси всіх трьох цих мотоциклів, які у нас на трьох місцях перших, це в тому, що запчастин, знову ж таки, вагон і тележка. Вони всі достатньо дешеві, ремонтувати їх можна навіть в полі, знову ж таки. Відео, матеріалу по ремонту багато, всіх не тільки двигунів, а всіх їх, всіх елементів цих мотоциклів. Тому цей мотоцикл на першому місці. Ну що, друзі, а на цьому ми закінчимо дуже швиденько, бо ці тварі нас знову тероризують, і спрацювала сирена, і я думаю, що нам просто треба йти кудись в укриття чи просто додому, бо в гаражику тут, коротше, укриття таке собі. А поки що, звичайно, пишіть в коментарях, може, які б мотоцикли або з перелічених видів ви сюди б додали. Може, ви щось продаєте схоже, або які, на вашу думку, ще слід додати в цей топ-5. На якому місці? На першому, другому, третьому і так далі. Коротше, ви знаєте, що робити. Пишіть свої варіанти в коментарях, так як ви писали під минулим відосиком. А поки що ми вмиваємо руки, там вмиваємо ласти, чистимо наші мотоцикли, виключаємо світло і, коротше, валимо додому. Все. До зустрічі, до наступного відосика.